Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже потужний гость, хоча слово «потужний», чесно кажучи, вже не хочеться іноді використовувати в своєму лексиконі після того, як його споплюжив наш дорогий Верховний Головнокомандувач використанням до місця і не до місця. Але ж тут дійсно людина потужна, як не скажеш, тому що це і народний депутат, і доброволець ще 2014 року в добровольця «Айдар», і тепер це був доброволець 22-го року, звичайно. Боєць нашого, скажімо так, наших сил особливих спецназу, я би навіть так сказав. І все це про пана Ігоря Лапіна. Вітаю вас, пане Ігоре. Здоров'я, слава Україні. Дякую дуже, що знайшли можливість зараз підключитися. Ну, я от сьогодні пропоную якраз весь ефір присвятити. В першу чергу, от знову ж таки, тому що ви людина воєнна, відповідно, ви маєте право давати якісь оцінки і чітко і ясно якось давати ті оцінки, які, власне, відбуваються тут зараз на фронті і не тільки. І от давайте, до речі, розпочнемо зі свіжої новини, яка зараз розповсюджується. Мені просто цікаво ваше ставлення про генерала Содоля. От повідомляють зараз ЗМІ, що нібито ця людина була от буквально в жовтні місяці через систему ВЛК звільнена з лав Збройних сил. Я нагадаю, що проти нього там була почата кримінальна справа за там по різних епізодах його діяльності і так далі. Мені просто цікаво, взагалі, ваше ставлення до цього моменту. Чи є там за що цю людину дійсно переслідувати, чи ок, що так було зроблено. Ну, тобто, от ваші оцінки взагалі такого моменту, тому що це дійсно досить такий чутливий момент. Ну, дивись, друже, я тут на цю історію дивлюся з точки зору заяви свого побратима, який був безпосереднім учасником оборони Маріуполя. Значить, і він саме звертав увагу на безпрецедентні команди, чи навпаки, відсутність таких з боку пана генерала Содоля. Але коментувати може лише той, хто безпосередньо стикався. Тому давати оцінку його командам, давати оцінку його діям і так далі, я не можу, тому що безпосередньо він під його керівництвом я не був. І від нього особисто персональних наказів не отримував. Хоча не вірити азовцям в мене теж приводу нема. А з приводу законності чи незаконності нагород від президента України, ну це вже питання, знову ж таки, до потужного лідера сучасності. Зараз я, до речі, не про Єрмака, а саме про президента Зеленського. Тому це питання також стосується його. Що стосується ВЛК і так далі, рішення, це питання до лікарів, знову ж таки, які робили таке заключення. Добре воно, погане, підтверджене, не підтверджене. Ну, а я яким боком можу це прокоментувати? Я думаю, що такий варіант можна прокоментувати, наприклад, надавши матеріали того ВЛК вищестоящому керівництву, скажімо так, чи незалежній експертизі, для того, щоб сказати, це правильне чи левільне ВЛК. Знову ж таки, не можу коментувати, тому що я не лікар, це точно. Та й тим більше я не знаю, з яких підстав він проходив це ВЛК. І де він отримував ці поранення? Ну, я чесно кажу, я не знаю. Але на що звертаю увагу, це на той факт, що у нас в Україні зараз є згідно закону України про мобілізацію. Значить, є такі моменти, що якщо генерал, виведений за штат, так би мовити, в розпорядження командуючого, то якщо 6 місяців його нема должності, то його можуть звільнити з лав Збройних сил просто звільнити. Бо, ще раз наголошую, генерали йдуть, мобілізуються не через військкомат, а в даному випадку трошки іншою процедурою. Стосовно генерала Содоля, ще раз наголошую, не можу прокоментувати, яка там, коли він там був звільнений чи не звільнений. Він же ж до останнього, наскільки я пам'ятаю, він виконував свої обов'язки на відповідній посаді. Отже, до нього цей закон не застосовується, а до інших генералів, які щезли з посад, такий закон мав би бути застосований. Ну, давай, умовно кажучи, пригадаємо, наприклад, генерала Василя Бурбу. Давай пригадаємо генерала Кличинова, давай пригадаємо генерала Кононенка, давай пригадаємо генерала Марченка, давай пригадаємо, хто там ще у нас, генерал Кривонос, якщо я не помиляюся. Тобто питання в чому? Якщо ці люди значить, не мають посади, їх би мали би звільнити. Але якщо хочеться, щоб вони залишалися в підвішеному стані, то якраз таки їх і не звільняють. Ну, це вже питання до, знову ж таки, до кого. Це питання вже йде не до мене. От тому в цьому контексті якось, знаєш, у нас такі, на превеликий жаль, такі подвійні якісь підходи, подвійні стандарти.
у тих чи інших моментах щодо кадрової політики, особливо щодо генеральського, скажімо так, генеральської ланки. Тому такі мої думки. Можливо, я мало що сказав конкретно, але, чесно кажучи, конкретне коментар може бути лише за тим чи іншим фактом, де я або безпосередній учасник, або мені достеменно відомо. Не вірити, ще раз нагадаю, не вірити хлопцям-азовцям в контексті їхніх заяв щодо невмілого керівництва і управління обороною Маріуполя в тому числі, я не маю права не вірити, тому що це люди, які пройшли, ну, скажімо так, це люди-офіцери, які пройшли відповідне горнило цієї війни під керівництвом цього, так би мовити, генерала. І вони мають право висловлювати свою позицію. Наскільки я знаю, кримінальна справа в порушенні кримінального провадження за заявою Крутевича, значить, було відмовлено. ДБР не порушило цю справу. І, наскільки я знаю, вони мали йти, значить, оскаржувати цю бездіяльність ДБР через суд. А, чесно кажучи, я не знаю, яке було рішення суду, чи все-таки зобов'язали вони ДБР зареєструвати провадження, чи не зобов'язали. Оцього я не знаю. Наскільки мені відомо, не зареєстрували. Бо справа в тому, реєстрація провадження, вже кажу як юрист, передбачає певні правові наслідки. Тобто, як і для заявника, у нього зразу є свій статус, але і для всіх інших, кого допитують по цій справі. Бо це вже не якась там внутрішня перевірочка, знаєш, там допитали, щось знайшли чи не знайшли. А це вже кожна особа, яка дає пояснення чи свідчення слідчому, попереджається про кримінальну відповідальність за дачу неправдивих показів. Розумієш? І от в цьому контексті я вважаю, що кримінальне провадження хоча б для чистоти висновку мало би бути порушене, занесене в реєстр, допитані очевидці, свідки подій, перевірені накази, які віддавались чи не віддавались. І от в цьому контексті, звичайно, була би тоді, як би мовити, справедливість. Або заявник не тавой, або все-таки генерал Содоль не тавой. Ну, тут, як би, так би мінімум, було би, скажімо так, була би встановлена істина. Але цього, наскільки я знаю, не зробили. Звільнення, в нас, на превеликий жаль, останнім часом звільнення – це як панацея від кримінальних переслідувань. Для багатьох структур, тут я не тільки про військових кажу, але і про наших відомих, скажімо так, працівників МВС, прокуратури і так далі. Це дуже прикро, що істина не встановлюється, а ще раз наголошую, запит на невідворотність покарання колосальний, і якщо не буде відповідних рішень судів, то можуть відбутися відповідні самосуди. А це втрата державності. Я би цього не хотів. Ну, одразу ж ми зачепилися за звільнення і за все. От тепер давайте плавно, ну, в принципі, з вами в радіоефірі вже на цьому тижні говорили, але хочеться, так скажемо, і в телеваріанті це все зробити для Ютубу. Тому, да, в деяких моментах питання будуть перетинатися, але все ж таки. Я просто чесно скажу, я завжди утримуюсь від того, щоб там умнічать по поводу військової ситуації, бо я не військовий. Там я там багато читав, але це не дає мені права вважати себе там військовим експертом, військовим аналітиком. Але навіть мені з мого цивільного дивана, ну, от трошки дивно. За от скільки пан Сирський у нас вже головнокомандувач, він у нас з лютого місяця, правильно? Ну, чесно кажучи, такої кадрової чехарди в бригадах я не пригадаю стільки, скільки я за армію слідкую там з 2014 року. Тобто є бригади, де за цей час помінялось уже по 3 комбрига. Я, ну, нічого не хочу сказати, може так треба, а просто в чому смисл постійно міняти. Причому там же ж міняється все-таки враження, не просто там міняється камбрік, міняються комбати, дорівня взводів. Тобто, що це за кадрова чехарда? Який в цьому смисл? Для чого це робиться? Щоб що? От я хочу зрозуміти. Може, ви поясните, пане Ігоре? Ну, дивись, друже, я про це можу дуже багато що розповідати. Скажу відверто, середня ланка кадрова, а у нас взагалі вибита і перетусована вже зліва направо і справа наліво. Причому я до середньої ланки відношу, скажімо так, від командира роти до командира бригади. Та? Тобто там вже сержантський склад або там командири взводів, то вже не будемо чіпати, хоча їх теж тусують. Ну, тут же питання вже вирішення на місцях, скажімо так, безпосередніх керівників. А що стосується всіх інших призначень від командира батальйону, так само як командира бригади, ну, це питання вже до вищого військового керівництва. Чому тусують? Ну, тусують, тому що не хочеться брати відповідальність на себе. Та? Тобто тусують же ж не тільки, тусують комбригів, а що в нас відбувається на рівні ОТУ, ОСУ і так далі. До речі, ну, тобто от в цьому контексті, коли не хочеться брати відповідальність на себе, в першу чергу шукають крайнього. Ну, як правило, крайнім завжди йде комбат. От повір мені, не комбриг, а комбат.
А далі вже по ланцюговій реакції. До речі, зараз ти знаєш, як признак дурного тона. Я це, звичайно, жарт такий солдатський, але признак дурного тона, якщо тебе на посаду не ставили разів 5 за цей період і не знімали стільки само разів. Раніше, в 2014 році, признаком дурного тона було не отримати кримінальне провадження від тилових структур по відношенню до того, що ми не так воювали. А зараз, окрім до цих кримінальних проваджень, ще додається признак дурного тону, якщо тебе там 5 разів, ще раз повторюся, не призначали або не знімали з посади. Дивися, справа в тому, що є дуже фігова історія, коли під час активних бойових заходів міняється командир. Тобто це повна, вибачте на слові, це повна дух. Логіка взагалі відсутня на ночь. Я розумію, коли підрозділ вивели, провели розбор польоту, під час ротації, чи під час там відновлення, чи під час відпочинку замінили командування, якщо така необхідність є, і далі відправили його на там на інші бойові завдання. Це зрозуміло було би, тобто, ну, як мінімум, є розбор польоту, є можливість обоснувати, чому командир батальйону чи командир бригади поступив так, а чому не поступив інакше. В тому числі, коли відбувається під тиском супротивника провал якоїсь нашої ділянки фронту, то в цій історії зразу прибігають купа начальників і починають розповідати комбату, що він нехороший чоловік. Я це все бачив, до речі, в 22-му році, просто тоді не було такої чехарди. Чому? Тому що батальйони і підрозділи формувалися знизу до верху, люди з бойовим досвідом їхали до своїх побратимів. Була можливість, скажімо так, навколо якогось підрозділу, навколо якогось командира скучкуватися, згуртуватися його знайомим, друзям з бойовим досвідом і так далі. Я по собі сужу, коли організовував батальйон спецназу в 22-му році, лева частина їхала просто до Ігоря Лапіна, тому що з ним десь воювала в 14-му році. Інші десь чули про Ігоря Лапіна і йшли до нього, тому що знали, як він воював в 14-му році. Це зараз не мені реклама, Боже збав. От. Тому ця історія, якраз таки батальйони формувалися. Я завжди привожу приклад комбата Купола, пам'ятаєш, да? Якого звільнили з посади, відправили там військовий центр, от, і так далі. Це людина, яка так, завоювала свій авторитет як майстер спорту міжнародного класу по рейдам і по різному штибу переміщенням і організації роботи батальйону. Ну, це так я жартома називаю, але суть не в тому, що він дійсно досвідчений бойовий офіцер. Ну, його зняли. Уяви собі морально-психологічний стан бійців, які до нього їхали в 22-му році, а в 23-му їхнього улюбленого командира, якому вони довіряють повністю, знімають. Яка тоді буде довіра до нового? Навіть якщо новий дуже суперовий, ще, можливо, навіть і кращий. Але довіра таким чином підривається. А, як правило, знімають за що? Що не боїться висловити свою позицію щодо доцільності чи недоцільності операції, як ми її називаємо в військах, називали операція «Очко». Це, знаєш, самі страшні команди, самі страшні речення. Знаєш, я тобі скажу, для глядачів і слухачів буде, напевно, цікаво. Сама страшна команда – це «Ідіть туди, перевірили, там росіян нема». Ну, це я зараз дуже чимно висловлюю, це, звичайно, звучить військовим сленгом, але тим не менше. Або «Ідіть, там все нормально, сапьори перевірили, мін нема». Розумієш, це все оці такі команди, якщо я таке не казав своїй хлопці, якщо ви таке чуєте, ідіть там все нормально, руснявих там нема, то я вам даю 99%, що вони вже давно там. Во. Далі люди, тримаючись за посади, особливо це стосується такого совкового штибу керівників, вони просто не доповідають. Дуже багато таких речей є, і на ротаціях ці речі мовляться, як правило, в нас, коли йде заміна однієї підрозділу іншим, на позиції, коли там умовно там 24-та бригада приходить на позиції під Нью-Йорком, а їм кажуть, що там немає нікого, там наші позиції. Вони йдуть і натираються, нариваються на зустрічний бій, бо там вже давно росіяни. А чого про це не повідомив ніхто? Або, а хто за це поніс відповідальність, якщо не повідомив? Чи так само була історія з 24-кою, до речі, тою самою на часіку, на часовій ярці. Пане Ігоре, от ви розумієте, тобто... Я дуже вибачаю, що вас, я не те, що перебію, я просто хочу уточнити, розумієте? Ну, от те, що ви говорите, воно ж це було якби завжди, але от я просто, ну, не знаю, це просто шквал інформації, який зараз пішов у мене з усіх абсолютно сторін, тобто, що ми починаємо нагадувати російську армію початку цієї війни. Тобто, умовно кажучи, стало нормою, щоб, наприклад, начальник, там, комбат чи хтось не докладав, не доповідав. От, наприклад, у нього провалився фланг, а він краще не буде доповідати нагору, щоб його не в... Ви розумієте, да?
І це потім вартує людських життів, це вартує втрачених позицій. Що зламалося? Ну чому? В чому питання? Чому не встановлюється банальний зв'язок між, не знаю, там підрозділами, які поруч стоять бок о бок? Невже не можна зв'язатися з смежником, сказати, що у тебе там фланг просідає і так далі? Ні, не говорять, а далі от починається те, про що ви от що зламалося? В чому проблема? Чому ми стали як Русня в 22-23 року? В чому проблема? Зламалася горизонтальна паутина зв'язків. Зламалася оця горизонталь. Знаєш, коли комбат зліва нормально спілкується по телефону з комбатом справа. І в них є між собою довіра і взаєморозуміння. Оце зламалося. Тому що, якщо раніше, я вже розповідав глядачам, якщо мені треба було, наприклад, там викликати артилерію, і я десь там сижу в глибокій там задніці, і бачу, що їде руснява колона, я дзвоню своєму товаришу в сусідній підрозділ, він десь там біжить, бо має зв'язок з командиром артилерії третього підрозділу. І оце все ми організовуємо тут от на горизонтальних зв'язках на довірі. От, і в результаті отримуємо результат саме знищення колони. То на сьогоднішній день такого нема, по-перше. По-друге, окрім злому цих горизонтальних зв'язків, якраз і пішло питання узгоджень і координації між різними відомствами, да, так би мовити. Тобто, якщо я щось побачив, я докладаю наверх, верх докладає ще наверх, потім той наверху, який вже координує мою мій напрямок і артилерійський напрямок, по цепочці передає вже донизу, і, можливо, буде відповідно нанесення удару по моїм координатам, але це поки пройде всі узгодження, то вже й колона уїхала. І це все пов'язане з самою побудовою системи управління, вірніше, перебудовою системи управління. Знаєш, я тобі такий маленький приклад. Перший наказ, який був отриманий в ході цього повномасштабного вторгнення, Ігорю Лапіну фактично віддавався по телефону від командуючого сил ТРО. Тобто він мав мій телефон, каже, скільки в тебе людей, кажу, стільки-то, стільки-то. Береш рогатку, ну мається на увазі стугну, і лушпашиш на Гостомельський аеропорт. І попробуйте зайняти позицію на взльотці, якщо буде сідати самоліт, то попробуйте його збити. Розумієш, я такий, поняв, і взяв рогатку і поїхав. Ну, розумієш, так? Да? Тобто, от було таке, тобто, чому? Бо був хаос і бардак, нам потрібно було швидко з 250-тисячної армії зробити мільйонну армію. Люди йшли, і отак от на горизонтальних зв'язках все крутилося, вертілося, але була оця довіра, були прямі контакти і так далі. Це не тому, я кажу, що командуючий поганий чи Лапін поганий. Ні, просто так було. От позвонив ти де, там-то. О, ти дуже близько. А що в тебе є? А, є стуна. Окей, вперед, туда-то. Там екскурсовода тобі дамо. Пане Ігор, так чому це зламалося? Тобто, ну, окей, я от, вибачте. Совкову армію почали робити. Хто? Почали робити совкову армію. От ну, хто? Слухай, тобто це питання, кадрові. Хто? В чому проблема? Розумієте? От, я вважаю, що кожної проблеми є прізвище. Ну, то завжди так є. Так, я так казав Сталін. Кожної проблеми в армії є прізвище, ім'я побачив. І що, він був не правий в цьому питанні? Я вважаю, що правий. Так, але справа в тому, він був би правий, якби було б невідворотність покарання за такий зло. Це інша справа. Дивися, дуже багато людей вибили, фізично вибили. Ну, давай говорити по-чесному. Ну, да, це там, правда. Командири взводів, командири відділень, там, командири рот, командири батальйонів, дуже багато кого вибили. От, там 300, 200, загиблі, вже демобілізовані і так далі. А новоприбулі – це хто? Ну, давай ми будемо говорити. Новоприбулі – це хто? Ті, хто закінчив військову кафедру. Піджаки. Як в політехі. Ну, от і все. Тобто упор на бойовий досвід перестав робитися, а став робитися досвід на звання і так далі. Це один з варіантів. Другий варіант. Уяви собі, от в умовах активного бою, ну це так, щоб довго не розказувати, командира батальйону поранило, і на його місце комбриг, який сидить в чорта на кулічках, відправляє іншу людину комбатом. Як ти собі уявляєш, ця людина поки приїде, поки вкурить, в чому, де зліва, де справа, під час активних бойових дій, це реалістичний сценарій? Ні. А чого ж комбриг не взяв доморощеного, там, заступника не підняв по сходинці, а прислав когось? Ну, бо він довіряє тому когось, бо, можливо, це його кум, брат, сват, я ж не знаю. Я дуже добре пригадую 101-ша бригада ТРО, коли прийшов новий комбриг, він просто тупо сказав комбатам, шукайте собі робоче місце. Просто тупо, отак от, прийшов і сказав, от тобі, будь ласка, от тобі приклад, живий. І командир батальйона, який закінчив, кадровий військовий, який закінчив академію Генштаба, стратегічний факультет, тобто людина, яка потенційно може стати генералом. Да? Ну, його перевели в резерв. А комбрига своє бачення своєї команди. Да? І що відбулося?
Ну, чувак просидів в резерві стільки місяців, а потім що, маючи троє дітей, каже, ну, якщо я не потрібен, то я піду поки що дітьми займуся. І звільнився. От тобі маленький приклад. Людина, яка з 14-го року зі Слов'янська на війні. Ну, тобі просто живий приклад. І це мій брутошанець, з яким ми пройшли бойові дії, самі тяжкі період 22-го року в тому числі. Ну, каже, ну що, ну, якщо я не треба, ну, якщо, ну, що я буду в резерві сидіти, то в Києві штани протирати. Піду в народне господарство. Має троє дітей, написав рапорт, звільнився. Що робити йому? Ну, ти розумієш? От тобі просто такий от приклад життя. От я тобі сказав номер бригади, сказав тобі, от, от все сказав. Що ще сказати? Бо коли прийшов новий комбриг, в нього своє бачення комбатів. А то, що той комбат просидів на тих позиціях, знає кожний кусок, кожний ДРСК, кожний горбік знає на цій позиції, бо він там рік на цій позиції тримає її зі своїм батальйоном. І це батальйон не мотопіхотний, в якого є там, як я кажу, ведмеді, балалайки, і танки, і пушки і так далі. Це точний батальйон, в якого забезпечення якого робили всім миром, в тому числі і Ігор Лар. Розумієш, вже будучи вже у відставці. Це звичайний батальйон, це не якісь там кавалерійські там війська президентської бригади, яке зараз, до речі, президентська полк просить допомогу, щоб їм купили дрони. Ну, то, розумієш, от просто от, ти подивись, що робиться. І це є проблема, яка починається якраз таки згори, бо це вже не низова проблема. Бо то, що так само цього камбрига призначили. Тобто звідкись виходить, він же ж приїхав. Власне питання, то що змінилося в порівнянні з стилем управління головкома Залужного і головкома Сирського? І чи от ті проблеми, про які ми щойно з вами говорили, про втрати горизонтальних зв'язків, про знову повернення цієї тупорилої радянщини, зарегульованості, чи це і є, власне кажучи, метод пана Сирського, чи ні? Чи це просто, ну, як я не знаю, там, неуникненна історія, що кадрова стара армія перемелює і пережовує мобілізованих, чи що це? От поясніть, будь ласка. Ні, ну кадрова стара армія перемелює мобілізованих, це теж неправильно, тому що та кадрова стара армія, вже її давно немає, я тобі ще раз наголошую, зараз дуже багато людей, які прийшли, просто цивільні піджаки, які не в зуб ногою, ну в них звання від полковника і вище. До речі, а де сьогодні служать представники, керівники ТЦК областей? В них же звання було від підполковника і вище, там навіть майорів серед них не було, це як мінімум. То чим вони командують? А от, до речі, теж ті люди, які, наскільки я пам'ятаю, коли у нас була оця от реформа в 14-15 роках, коли у нас зникли військкомати, а власне з'явилися ТЦК, так якщо мені пам'ять не зраджує, тоді ж ми теж дуже багато кричали, що що це за херня, що керують, значить, ТЦК непонятні люди, і тоді ж теж призначали бойових офіцерів, якщо мені пам'ять не зраджує. Чи я щось забув? По-моєму, ж так було. Ну, дивися, є різні тенденції, але я цю історію пригадав саме в контексті, де ці звільнені ТЦКшники, які провалили вам президента Зеленського мобілізацію. Ні, ну де одеський ТЦКшник, ми знаємо. В нього поки що майно в Іспанії, а він під слідством. Але я ж не лише за нього говорю, інші де. Тобто серед них були ж і нормальні, але були і ненормальні. Так ще раз наголошую, ну вони, можливо, нормальні в контексті організації мобілізаційних заходів. Але це не факт, що вони відповідають своїм полковничим званням, яких треба поставити на місце командира бригади, умовно кажучи. Другий момент. Система горизонтальних зв'язків і малих груп, вона дуже ефективна під час рейдової війни і під час партизанщини. Коли йде лінійна робота вже, ну, та я погоджуюся нещодавним інтерв'ю Юрія Бутусова, що переходити треба на дивізійне управління, тому що, дивіться, коли, ну це ж не нормально, коли командир бригади, в якого в підпорядкуванні, умовно кажучи, 4 батальйони, займає ділянку фронту, а потім йому додають ділянку фронту і додають придані батальйони. Ну, умовно кажучи, в комбата в комбрига там тридцятки в 22-му році було там 11 чи 12 батальйонів, із них лише 4 своїх, остальні всі придані. Ну і другий момент, придані своїми відповідними силами, засобами, зі своїми комбригами десь там в інших містах. Це теж ненормально, коли, умовно кажучи, у нас оця практика окрема рота. Що значить окрема рота? Це що, окрема юридична особа зі своєю печаткою, зі своїм командуванням і так далі. Що то за, ну, це неправильно зараз в умовах лінійної боротьби. Я розумію, в силах спецоперацій, да, окрема рота, окремий батальйон там і так далі, там окремі групи, вони собі там діють, і кожна може мати окрему задачу, і тільки на базі в центрі вони перетинаються, вже отримуючи нові завдання. Ну, наприклад. Але якщо ми говоримо про лінійну роботу, то тут якраз таки
Питання, коли в комбрига в підпорядкуванні ще там 5-6 чужих батальйонів, яких він не в зуб ногою, що там відбувається? Ну, він за них відповідає, має їм допомагати, і артилерією в тому числі. А скажи мені, будь ласка, якщо ми з тобою знайомі, в тебе є пушка, а я на позиції. І тут тобі дзвонить сусід дитинства, з яким ти разом ріс. Каже, підстрахуй мене з лівої сторони. І в той же час дзвонить Ігор Лапін, каже, Бодя, візьми рубанину туди, куди я тобі кажу. Ти куди будеш стріляти? Ти будеш стріляти Ігорю Лапіну, там, де Ігор Лапін попросив, бо ти з ним вчора каву пив. Ну, образно кажучи. А той, хто там десь з дитинства приїхав, чи когось там відправили по сусідству, ну, він почекає. Ну, це ж неправильно. І, так, і таке відношення є, що є свої батальйони, а є придані. Я тобі скажу історію одного з батальйонів, не будемо зараз називати. Приїжджає батальйон, каже, привіт, привіт, а що у вас є, комбриг питає в комбата. У вас, каже, пушки є, нема, а танки є, нема, а броня є, нема, а мотолиги хоча б, медевакуація є, нема, та нахрена ви мені нужні? Але по статистиці дуже гарно, приїхав цілий батальйон. Розумієш? От в мене була аналогічна історія, каже, так а на що ви мені нужні? Кажу, ми спецназ, у нас є стугни. А, ну то тоді ви в авторитеті, а в нас ще є ігли. Ой, ну то взагалі, ну звісно, пацани, прошу дуже, я вам дуже рад. Але коли мені треба було міни, то я розумів, що комбриг мені міни не дасть. Чому? Тому що в нього особистий резерв комбрига 400 мін. А вибач, на слові, мені виділять 10 мін 120-го калібру. А що воно рятує на ділянці фронту батальйону? Нічого не рятує, 10 мін. Коли мені по одній позиції привітало до 1500 за сутки. Тому така історія. Справа в тому, що так дійсно є дуже багато проблем в організації управління. І тут же питання не до низового звена, не до комбригів, не до комбатів. Це я просто, знаєш, я так накидаю проблеми, які раніше не можна було вирішити, бо ми дуже швидко набирали мільйонну армію. А вже коли ми мільйонну армію набрали, то ці проблеми треба якраз таки вирішити. Або знаєш, як це, чому не доповідають? От ти кажеш, от не доповідають. Ну тому що порушуються кримінальні справи за невиконання наказу. Тобі був наказ тримати любою ціною? Ну от бери і тримай, твої проблеми. А кримінальну справу не хочеться получити. Другий момент, там завтра нас міняють, вже нові прийдуть, хай розмахуються. Нові приходять, де позиції? Ну на карті ж видно, де позиції. Я дуже добре пригадую, як русняві розповідали про те, що в Україні любий сержант з помощю планшета цієї волонтерської програми «Кропива» може викликати артилерію. Це було на початку. І попробуй сьогодні викликати з помощю планшета, щоб сержант десь на передовій викликав артилерійську підтримку. Поки согласування пройдуть, ти нічого не викличеш. Особливо, якщо ти не в цьому підрозділі, а приданий. Знаєш, як придане при весіллі. О, і це вже проблема до вищого військового керівництва. Таких проблем є багато, розумієш? Це не то, що вони мають там отак от їх всіх вирішити. Але якщо ми вже бачимо, що внаслідок оцих останніх дій провалюється щось, і ви починаєте міняти комбригів і комбатів як рукавички, ну, то значить щось, напевно, не то в королівстві, а не на містах. Розумієш? І треба робити висновки. Ну, а різниця між Залужним і Сирським полягає лише в тому, що Сирський, отримавши наказ, приступає до виконання, а Залужний, отримавши наказ, міг кивнути гривою, а все одно зробити по-своєму. Це от різниця між ними дуже суттєва. Я не кажу, що той поганий, той хороший. Сирський – це стара школа, Залужний – це трошки інша школа. Раз. По-друге, Сирський міг сказати «ні». Ой, кажу Сирський, Залужний міг сказати «ні». Ну, міг в крайньому випадку промовчати, але все одно зробити по-своєму. Сирський такого не зробить, тому що в нього трошки інше, скажімо так, виховання, та, напевно. Ну, це не виховання називається, це я так, сарказмом сказав. Я не кажу, що Сирський поганий, я завжди заступався за Сирського, тому що ми могли отримати замість Сирського, могли отримати командира взвода, який завтра би командував би мільйонною армією. Пам'ятаєш? Знімають Залужного, а кого мають призначити? І всі такі, ну, напевно, Буданова. А я такий сижу, блін, як можна, от як можна Ігоря Лапіна призначити командувати, не знаю, там, фронтом, якимось там, оту. Ну як, в мене освіти нема, генеральського, генштабовської нема, я не знаю, що таке управління військами, сили логістики і так далі. Тому що це, ну, це не моя освіта і навіть досвід, якщо я, скажімо так, за освітою в мене не зовсім там командна посада, але як мінімум на досвіді я вже за 10 років міг би навчитися, скажімо так, управляти боєм в межах роти, батальйону. Ну, при хороших заступниках, можливо, потягнув би бригаду. Якщо тако, знаєш, є люди, які більше знають, що таке бухгалтерія, ще знають, що таке журнал обліку наказів і видачі журналів і так далі. Тобто при нормальних замах ще потягнув би бригаду, а далі не потягнув би, навіть не брався би. Чому? Тому що в мене немає знань достатньо. Але тоді стояла дилема яка, а може Буданов або Сирський. Я сказав зразу, звісно, краще Сирський, він тут має розуміння, що таке управління
100-200 тисячними підрозділами. Ну, він командував сухопуткою, це по-перше, а по-друге, слухай, до нього ж не було претензій, коли він командував обороною Києва, правда? Не було. Як би там всім було тяжко, але ж втримали? Втримали. Ніхто нічого не каже, що він поганий командир, правда? І я кажу, що ні, він не поганий командир. Але місто сидіння определяє точку зрення. І в даний момент я вважаю, що на сьогоднішній день або немає політичної волі до таких перетрубацій всередині Збройних сил України, або немає елементарної тями, а що ж робити. Ну, як мінімум, цю ганебну практику, чи що зразу виновен комбат чи комбриг, ну, я вважаю, що треба прибрати. Знаєш, я тобі скажу тако. Бувають різні ситуації. Наприклад, коли, умовно кажучи, комбат поранений, і під час активних бойових дій на його місце присилають іншого комбата. Ну, навіть який би він хороший не був. Але він поки війде в курс справи, ну це все. Ну ти розумієш, це 3-4 дня потеряних. А що таке потеряти під час активних бойових дій 3-4 дня? Це ж можна не тільки дні загубити, це можна і людей загубити, і все загубити. Розумієш, поки він вникне в курс справи, що його попередник там нагородив. І це добре, що якщо в батальйоні, наприклад, там було повний штат офіцерів, там, ну, умовно кажучи, там 50 офіцерів в батальйоні. А в 22-му році я виїжджав на бойові позиції, в мене було лише 11 офіцерів. У мене замість був один єдиний зам. Розумієш, замість зам по тил там, зам по бою і так далі. Розумієш? Тобто, ну не було офіцерів, не було нічого, з куліс це робилося. Зараз же ж є можливість це зробити. Але що вони роблять? Ну, наприклад, Зеленський сказав, що ми робимо 14 нових бригад. Лапін сидить, ну це є політична воля вищого військово-політичного керівництва. Верховного головнокомандувача. Що скаже Сирський? Дійсно, товариш Верховний, правильно? І буде каламутити, думати, як зробити 14 бригад. А на чому вони будуть їздити? Просто одне елементарне запитання. На волонтерських джипах? Ну, розумієш? І от тут питання. Доукомплектувати старі бригади особовим складом, які мають озброєння, техніку, але для цього їх треба, ну, як мінімум, вивести на ротацію. Доукомплектувати. Зробити бойове злагодження і відправити в цьому складі. Я пам'ятаю, як за кордон відправляли новостворену бригаду. Давай ми будемо говорити відверто. Не буду казати назву, але може хто догадається. Ну от бригада створилася, півроку створювали, тренувалися, все нормально, пішли, перший бій, хлоп-хлоп-хлоп, і посипалась бригада. А чого посипалася? А скільки там людей було з бойовим досвідом сьогоднішньої війни? А уяви собі, новостворена бригада, яка просто вчора створилася, відправили її, там, наприклад, там в Польщу, її там вділи, взули, навіть озброїли. Вони там на полігонах попрацювали і прийшли. Ну, і скільки там, ну, з рахуванням першого обстрілу, скільки людей, ну, з нормальними мізками залишиться. Розумієш? В той же час, якщо вже є потрьопана бригада, її виводь, доукомплектовуй, вези її в Польщу, до озброїй. Хай вони там зроблять бойове злагодження, але в цій бригаді буде мінімум 30% людей старослужащих з хорошим бойовим досвідом. І тоді бригада ніколи не посипеться. Вона буде просто лише посилена. А в нас що виходить? Ну, зробили. Зараз Зеленський знав ще скільки там. 11 бригад ще будуть робити. 14. Ну, блін. 14. 14. А, ще 14. Ні, то 14 цифра вже була. Зараз, вроді, ще 11. Ну, я вже не пам'ятаю. Окей, я там зараз не прочитую. Але справа в тому, так ви виведіть оцю потрьопану 72-ку. Вивели. Що то за ротація? Вивели. Куди? З вуглідара з одної жопи в другу жопу? Ну, зараз їх перевели, я не буду казати куди, але, ну, чуть-чуть менша жопа, але теж жопа. Ну, чуть-чуть так правильно, менша. Ну, це ж, ну, так я за що й кажу, їх не вивели, їх просто з вугледарського напрямку кинули на інший напрямок, ну, який так нібито легше. Але судячи по тому, що на тому напрямку зараз яке накопичення російських військ, ми не кажемо, де саме, правда, не здаємо позиції. Ну, то ми ж не будемо казати, да, там, типа, ніхто не знає, ну, не будемо казати. Але ти розумієш, що вони недоукомплектовані зараз, стоять на легшому напрямку, на якому завтра буде жопа. Так. Ну, їх просто дотешуть там і все. Ну, от тобі вся проблема. А чому це зроблено? От у мене питання. Чому не зроблено повноцінно? Ні, ну, ми просто говоримо про те, що хтось думає одним місцем. От. І дуже багато зараз почали триматися за посади. Бо, знаєш, я тобі скажу, чого почали багато хто триматися за посади і роблять такі хренові доповіді там, або не доповідають і так далі. Я тобі скажу, що
Відкривають новості, а там через 6 місяців у нас президентські вибори, і в нас вибори, і в нас вже мир буде. От почитали Стефанчука в інтерв'ю польському журналісту. Там вже кажуть, що спростування, вроді не було, чи було, але ми говоримо про що. Вони прочитали новості. Скоро вибори, значить що, кінець війни. Ну, то ж треба закінчити війну красиво на посаді камбри. Розумієш? Бо якщо доповім, що провалилася посадка, ну все, буде жопа. Бо знаєш, от Юра Бутусов нещодавно робив інтерв'ю і розповідав про втрату гірника. Ну, вроді би, що там гірник, якесь село. А це плато, це висота, яка дивиться на весь Донбас. До речі, з тої висоти дуже не кисло, можна по Мирнограду і по Покровську артою працювати ствольною. Розумієш? І от вони зробили втрату, вийшла втрата гірника. А чому? Без бою. А чому? Тому що сточили купу народу на утримання позицій в посадках, а оборону населеного пункту не організувалося. Ну от і все. А посадки зато тримали геройські. А от висоту вже не було кому тримати. Ну, це десь я зараз так дуже стисло. Пане Ігоре, розумієте, ну те, що все, що ви сказали, я з вами абсолютно погоджуюсь, але ну вибачте, будь ласка. Я от дуже, чесно, я утримувався, от навіть я пам'ятаю, коли в лютому знімали Залужного і призначали Сирського, я от ще був один з тих, хто намагався, пам'ятаєте, цю хвилю, да, хейтерську, яка одразу піднялась, я один з тих, хто навпаки казав, типа, закрити рот і так далі. Але, ну чесно, ну, я просто не бачу сенсу мовчати, бо, ну, скільки ж можна мовчати, ну, за цей жовтень росіяни просунули максимум з літа 22-го року. Просто вибачте. Я знаю купу моментів, коли наш головнокомандувач тепер уже доходить до того, що він чуть ли не з води телефонує і сам приймає якісь рішення. Я трошки не розумію. Ну, тобто, я знову ж таки, я не військова людина, ну, але я закінчив менеджерський факультет, і я розумію, що якби, якщо ти головний менеджер, то твоє завдання не в тому, щоб дзвонити кожному і розказувати, як йому там телефон в руках тримати, як там записувати. Твоє завдання – побудувати роботу, щоб ця машина працювала. Якщо тобі треба в ручному режимі управляти кожною ланкою, значить ти хреновий менеджер. І мені просто цікаво, чи тільки мені так здається, чи я просто не розумію, в чому от полягає власне стиль управління от концептуально пана Сирського, в чому він полягає. Я не можу зрозуміти, і де його провина, як вона 100% є в тому, що зараз відбувається, бо він все одно військовий, головний військовий зараз в нашій країні. Ну от відповідно, я і хочу зрозуміти, в чому його помилки тоді. Бо ну мені здається, вже настав час про це говорити публічно, враховуючи ситуацію на фронті. Ну, дивися, я за Сирського завжди заступався, точно так само, як і ти, особливо після того, як там Залужного так, прибрали так. І так далі, тому що я розумів, що завтра, якщо назначать не Сирського, а Буданова, то взагалі буде капець. Це не тому, що я погано відношусь до Буданова, я вже пояснив. Тобто, ну, стратегічних факультетів він не закінчував, а отже, що ж він може науправляти? Ні, я пам'ятаю успішну операцію Тьоткіну, да? В лапках успішно. Ну, тобто, це є планування. Ну, ще можемо ще про щось поговорити. Можемо про острів Зміїний поговорити, про планування, як ми там вигребли. Давай говорити чесно, ну, ми ж вигребли. Це потім Сатана зробила для росіян вже з доброї волі. Розумієш? Але реально ми вигребли, скільки людей положили. Це ж було планування Буданова. Ну, давай поговоримо про Косу, давай поговоримо про прапорець, який треба було для картинки втикнути в Криму. Зараз цього спецназьора, який вижив і попав в полон, судять в Росії. Тобто, розумієш, ще раз наголошую, тобто тут питання було яке. Тобто заступався тому, що могло бути ще набагато гірше. І чесно кажучи, в принципі, на початках, коли Сирський прийшов, дуже багато позитивних речей було зроблено. Ну, я зараз не то, що там, це не докір Залужному, а мається на увазі, що він продовжував роботу, яку починав ще Залужний. От, я там не буду зараз залазити в подробиці, тому я казав, ну що, ну все, війська все рівно будуть виконувати накази, в незалежності від прізвища головкома. Але справа в тому, що як тільки політики почали напряму, безпосередньо впливати на військових, в нас почались проблеми. У нас політики почали реально впливати на військових. Да? І тут все пов'язано з усім. Давай так, політики впливають на розподіл бюджету? Впливають. Політики впливають на будівництво фортифікаційних споруд? Впливають. Політики на ставці Верховного Головнокомандувача, хто там воєнний? Єрмак воєнний в нас? Може там Умєров воєнний? Може там Федоров обалденний воєнний? Да? А вони ж приймають там голосуванням, це ж в медіа було, що ставка Верховного Головнокомандувача, що приймають рішення шляхом голосування, курва. Тобто всі от піджаки починають впливати на дії військових. Всі армії світу, де тільки політики починали впливати на дії військових, несли поразки. Це завжди так було. Ми йдемо тим самим шляхом. Але ще раз наголошую, Сирський не вміє сказати Верховному «ні». От Залужний вмів.
Або окей, пане Ігоре, почати зробити по-своєму, а Сирський не може цього зробити. Задам от прямо, тоді давайте пряме прям в лоб питання. Чи треба припиняти Курську операцію, з вашої точки зору? Чи варто продовжувати зараз тримати кілька десятків тисяч одних з кращих зараз бійців, бо там дійсно кращі бійці, в основному, у нас всюди кращі бійці, але я маю на увазі найкраще підготовлених там десантних бригад, морпіхів, там найкращих штурмових підрозділів, які, ну, це не секрет, вони світяться звідти по відео, яке ми викладаємо, ми ж бачимо, ми ж не дебіли, ми бачимо там лейбочку, там того підрозділу, понятно, що це краще 547-ма бригада, наприклад, і так далі, у яких там американська техніка і так далі. Варто продовжувати Курську операцію чи ні? Ну, якщо у нас такі уже прям, м'яко кажучи, серйозні проблеми почалися, особливо в південній частині уже Донецької області. Ну, дивися, давай говорити відверто. Сьогодні росіяни там накопичили, умовно кажучи, 50 тисяч військ. Ми їх будемо де тримати? Біля Сум? Чи от там, власне, де ми їх? От, власне. Ну, от і все. Тобто тут можна говорити двома способами. Варіант номер один, який я говорив з самого початку. Попри всі негаразди, там дуже багато успіхів. Так. Не буду зараз їх перераховувати. Але це все успіхи в той час, коли ми робили рейдову війну. Коли ми заходили і переміщалися. Бо глуха оборона для нас – торба. Глуха оборона при перевазі росіян, авіації, в небі, артилерії, броні і всього іншого – для нас – торба. І другий момент – ми зараз там обороняємося на яких рубежах? Їх хтось готував, там забетонірувалися ми, да, там закопалися. Ні. Тоді в мене питання – чи можемо ми там тримати оборону, додавши собі ще 300 кілометрів лінії фронту при обмеженому людському, в тому числі і технічному ресурсі. Дуже тяжко, але якщо ми звідти уйдемо, ну, то нам придеться все рівно тих 50 тисяч тримати тільки ближче до Сум. Оце є відсутність кроку 2, про який говорив свій час Залужний. Коли починається операція Курська, був крок 1, дуже хороший крок, ще раз кажу. Партизанка і рейдова війна – це наше все. Бо росіян більше, ми можемо тільки такими методами щось робити. І зараз нам треба або продовжувати рейд, або вийти, замкнувши за собою міцно двері, але вийти на реально забетоніровані позиції. Може для цього використати російські забетоніровані позиції, бо вони непогані. Юра Бутусов показував кіно, мені сподобалось. Тільки, правда, амбразури дивляться не в ту сторону. Не в той бік, ну, нічого. Да. Ну нічого, значить, все рівно, окоп є окоп, бункер є бункер. Амбразуру можна, як то кажуть, перенести. Ну, я вже зараз, за три місяці, можна було ще амбразури в другу сторону розвернути. Ну, вибач, я так зараз, з точки зору будівельних. Але тим не менше. Тобто, тому нам треба мати розуміння, яким буде другий крок. Залужний же ж казав, що чому в свій час ми теж думали про ці всі моменти, але чому ми їх не робили? Бо за першим кроком треба мати другий крок. Другого кроку не було нормальних варіантів, тому не робили перший. Для Сирського Курська операція – це був порятунок перед Днем Незалежності від зняття з поса. Ну, це вже тільки лінивий не говорить. Я не буду там не підтверджувати, не спростовувати, але Курська операція якраз така дала можливість, і удар Єрмака по Сирському відійшов на другий план. Але сьогодні удари активізувалися. Чому я кажу удар Єрмака? Ну, тому що в мене є індикатор Мар'яна. Знаєш, от Мар'яна, як починає говорити, я розумію, а Єрмак дав команду. Ну, я так розумію, я можу помилятися, але тим менше. Отже, чи варто продовжувати? Другий крок треба знати, раз. По-друге, треба знати сили, засоби і резерви, які збираються в цій операції виділяти Сирський. Я не знаю. Це тільки він знає. Це його ініціатива, його стратегічний замисел. До речі, стратегічного замисла теж ніхто не знає. Тому ми не можемо прокоментувати, чи варто продовжувати. Продовжувати рейдову війну, не забуваючи про можливості логістики, щоб нам не перебили, як то кажуть, і так далі, можливо, було би варто, якщо для цього є сили, засоби. А якщо їх нема, то зараз закопати в землю, в бетон десантуру для оборонних боїв? Ну це бред. Це фігова історія. Ну це фігова історія. Ми бачили десантуру в Солідарі в свій час. Ну розумієш, тобто ну, ми це все вже бачили, ми це все проходили вже. Пане Тому Ігоре, я вважаю, що треба зараз дуже серйозно спитати щодо другого кроку, який він має бути в контексті оборонних рубежів і хто на них буде сидіти. Десантура чи новообраних 14 бригад без броні? От якщо у нас залишилось буквально дві хвилини, пане Ігоре, вибачте, дві хвилини. От, тобто коротко, три кроки, які би ви зробили прямо зараз, для того, щоб якось більш-менш стабілізувати ситуацію. Звільнив би Єрмака.
Ну, окей. Припинив би на ставці Верховного Головнокомандувача, чи будь-які цивільні особи мають лише право бути запрошеними для доповіді і висланими з кабінету для того, щоб вони не впливали на прийняття рішень. Це два. Управління військами, ми вже говорили, переводити на, скажімо так, на дивізійний варіант, тобто, а не бригада з 10 приданими батальйонами. Оце як для військових. Три. Не новостворені бригади, а доукомплектація діючих бригад в першу чергу, а новостворені за рахунок західної допомоги вже створювати з новою технікою, а не просто набирати як піхотинців. Далі, припинити скотське відношення до ТРО. ТРО не може тримати лінію так само, як мотопіхотна бригада з артилерією і з танками. Тому ТРО має бути другою лінією оборони для мотопіхотних діючих або лінією підсилення для мотопіхотних діючих підрозділів. Ну, це я отак дуже коротко з того, що так, я супер. Бачу. Ні, так це дуже добре. Це власне резюме нашої розмови. Величезна вам подяка, просто щоб у людей було розуміння в голові. А то знаєте, мене більш за це бісять, от коли я там часто дивлюсь ефіри, все плохо, все, давайте всі умремо. Та ні, тут так ти понятно, все плохо. Робити-то що? Може, давайте всі з 10-го поверха викинемося після цього? Ну, йо-моє. Я не готовий вмирати от за Україну, власне. Я готовий вбивати за Україну. Знаєш, так само мої хлопці я навчив. Бо геройський погибший пулеметчик на фланзі мені набагато прикріша історія, ніж кулеметник, який тримає правий фланг. Розумієш? Тому рай для мучеників, а не для придурків. От давайте, прекрасні кажуть, слова. Не будемо придурками, а будемо робити виступ. Супер. Дякую вам дуже за розмову. Ігор Лапін, воїн Збройних сил України, доброволець, політик. Дякую дуже за розмову. Ну, отак, друзі, робіть висновки і не лізьте в помиральну яму, але розумійте, насправді, що відбувається. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.